Вітаю глядачів телеканалу М-Студіо. Гість нашої програми сьогодні – адвокат Шандор Попович. Будемо говорити з ним про спадщину. Вітаю вас. Вітаю. Перше питання у мене до вас. Заповіт, як він складається? От дійсно дуже багато питань, дискусій, суперечок, сумнівів саме в цій темі виникає. Розкажіть, будь ласка, от почнемо з заповіту. Так, заповіт складається особою особисто. Тобто не можна, щоб особа передала право складання заповіту іншій особі. Заповіт можна складати тільки в присутності нотаріуса або в присутності певної посадової особи, яким законом надано таке право. Таке може бути відповідна посадова особа органу місцевого самоврядування, або якщо особа перебуває на кораблі під прапором України, плаває, тоді це може бути капітан корабля, про це всі знають, або, наприклад, в установах виконання покарань, або у військових частинах це командири. Тобто є певний перелік осіб, які уповноважені засвідчити відповідний заповіт. Заповіт може складати особа від руки написано, або може попросити нотаріуса теж, щоб особа набрала відповідний текст, а потім зачитала особи. Особа повинна особисто підписати даний заповіт, засвідчити правильність зазначеного в заповіті тексту і волевиявлення особи. Також є можливість, наприклад, складання секретного заповіту. Воно заключається в тому, що особа не повідомляє зміст заповіту, ніхто про це не знає. Особа сама складає зміст заповіту, опечатує в конверт, нотаріус засвідчує, і потім вже заповіт буде оголошено після смерті особи. Заповітом можна буде охопити все майно особи, яке буде наявне після відкриття спадщини даної особи. Але треба пам'ятати, що спадщина охоплює як права особи, так і обов'язки. Дуже є поширена така проблема, що люди намагаються прийняти тільки позитивні моменти, тобто права особи, майно, інші права в відповідних організаціях або депозитні рахунки, кошти. Але забувають про відповідні борги, які залишаються за особу, в тому числі за електроенергію, за будь-які кредити. Тому треба пам'ятати, приймаючи спадщину, ви погоджуєтеся на всі ці обов'язки і борги, які були наявні даної особи. Розкажіть, будь ласка, про черги спадкування, хто яким чином, скільки їх взагалі існує, як воно все розподіляється? Так, якщо говоримо про спадкування почергово, тоді мова йде про спадкування за законом, тобто випадок, коли відсутній заповіт. У нас існує 5 черг. В першу чергу йде спадкування дружини та чоловіка, які залишили живих, діти та батьки. В другу чергу у нас спадкують сестра, брат, баба, дід. В третю чергу йде дядько і тітка. В четверту чергу йдуть у нас особи, які є родичами і проживали в одній сім'ї з особою, яка померла не менше як 5 років до моменту смерті. І п'ята черга у нас інші родичі до шостого ступеня споріднення. В шосту чергу також законодавець включив осіб, які є утриманцями даної особи. Утриманцями визнається особи, яких особа, яка померла, утримувала, тобто джерело доходу для утриманців було основними кошти, які надавав спадкодавець. Тобто у нас є 5 черг, які йдуть поступово. Якщо в першій черзі ніхто не прийняв, не заявив волевиявлення, прийняти спадщину або відмовився, або було особу усунуто від спадкування, тоді настає черга другого списку. І так поступово аж до п'ятої. Якщо із 5 черг ніхто не або не має спадкоємців, або вони не прийняли з якихось причин, тоді можна буде говорити про відумерлі спадщини, тобто перехід усіх прав та обов'язків особи, відповідний територіальний орган, де особа проживала, де знаходиться майно. До прикладу, опікуни, як вони взагалі можуть претендувати, не можуть, як між ними розподіляється? Ну, на рахунок опікунів можна сказати, що вони законодавством не віднесені до жодної з раніше сказаних черг. Тобто на них можуть мати право на спадкування тільки в тих випадках, якщо, наприклад, проживали однією сім'єю не менше як 5 років. Або, наприклад, якщо є заповіт. Якщо заповіту у нас немає, особи не проживали однією сім'єю не менше як 5 років, або, наприклад, опікун не є родичем до 6-го рівня споріднення, тоді про спадкування особа не буде мати право. Про прийняття розкажіть трохи детальніше, от як це все процедура відбувається, куди звертатися, як діяти. В першу чергу хочу наголосити на рахунок 6 місяців з моменту смерті особи. Я думаю, вже багато хто знає, але все одно дуже багато у нас в практиці зустрічаються випадків, коли особи з певних причин пропускають ці 6 місяців. Ці 6 місяців з моменту смерті особи надається законодавством для того, щоб особа звернулася до відповідного нотаріуса, будь-якого на вибір державного, приватного, і з відповідною заявою про бажання прийняти спадщину. Після того, як за рахунок цих 6 місяців будь-яка особа, будь-який родич, який вважає, що вона має право на прийняття спадщини, має право звернутися з такою заявою. А після спливу 6 місяців вже буде вирішуватися відповідним нотаріусом, хто і по якій черговості буде прийняття спадщини, або якщо є заповіт, то відповідно до заповіту. Якщо дані особи з якихось причин пропустили даний строк, у них є право на звернення, у тому числі і до суду, для вирішення питання щодо визнання цього строку, який вони пропустили, поважними причинами. Але треба пам'ятати,
що на даний час законодавство і судова практика йде тим шляхом, що даний час дуже важко доказати об'єктивність причин, з яких людина пропустила цей строк. Тобто такі випадки, наприклад, що особа перебувала за кордоном на заробітках і вона не могла в межах цих 6 місяців повернутися на територію України і звернутися з відповідною заявою до нотаріуса, вже не приймаються. То має бути дійсно об'єктивна причина, із-за якої особа не звернулася до нотаріуса. Наприклад, особа взагалі не знала про смерть даної особи. Або особа перебувала на Східній Україні як учасник бойових дій і з певних об'єктивних, дійсно об'єктивних причин вона не могла повернутися на територію відповідного населеного пункту, де відкривається спадщина. Разом з цим також треба пам'ятати, що можуть бути випадки, коли особа взагалі не знала, що є заповіт, і тому вона не звернулася до нотаріуса. І такі випадки бувають у практиці, але потім, після 6 місяців, навіть після декількох років, вона дізналася, що дійсно був заповіт, їй ніхто про це не повідомив, і нотаріус не знав, де знайти дану особу, оскільки нотаріуси, ну, вони ж не володіють інформацією, і особа не зверталась. В тих випадках особа має право звернутися до суду для поновлення даного строку, і з великою вірогідністю даний строк буде продовжено. Але також треба пам'ятати, що особи, які вже встигли прийняти за цей час спадщину, можуть виявити супротив щодо можливості продовження даного строку. Але якщо буде надана відповідна згода судом щодо продовження даного строку, тоді мова буде йти про перерозподіл спадщини. Тобто особи, які вже прийняли спадщину, і нова особа, яка буде приймати спадщину, весь майно, яке було вже розділено між ними, підлягає повторному перерозподілу. Чи можливо то оскаржити, визнати недійсним заповіт? Однозначно можна. Є певні вимоги до заповіту. По-перше, заповіт має бути у письмовій формі, особа має підписати власноручно. Сам текст можна написати на комп'ютері, або можна особа самостійно від руки написати, але підпис має бути особисто поставленою особою. Також на заповіті має бути зазначена конкретна дата і місце складання заповіту. Заповіт має право складати тільки особа, яка володіє повною дієздатністю. Тобто, якщо у особи, все ж таки, після смерті особи виникають сумніви, що особа, яка склала заповіт, не володіла такою дієздатністю, ну, тоді це тільки в судовому порядку, але це дуже складно, оскільки для встановлення обмеженої дієздатності або недієздатності особи проводиться відповідна експертиза. Але у зв'язку з смертю особи дана експертиза не може бути проведена. Але все одно особа має право на такі звернення до суду, навіть у тих випадках, якщо є, напевно, якісь свідки, або є факти її життя, які явно свідчать про те, що особа неправильно оцінювала ситуацію, яка виникла на момент складання заповіту. Також є випадки, коли особи перешкоджають складанню заповіту або внесенню зміну до заповіту. Такі особи усуваються від прийняття спадщини. Також особи, які здійснювали замах або вбили особи, яка складала заповіт, або здійснювали замах вбивства інших осіб, які мали право, потенційне право на прийняття спадщини, такі особи також усуваються від прийняття спадщини. Разом з цим, в тих випадках, коли особа, яка складає заповіт, знає про дані факти, про замахи або навіть вбивства, і все одно вирішує заповідати своє майно даній особі, тоді дана особа має право на прийняття такої спадщини. Якщо, до прикладу, за життя складала особа кілька заповітів, спочатку одна заповідала, потім інша іншому, який з них буде діяти і вступить в силу? За загальним правилом буде діяти останній заповіт, але це тільки в тих випадках, якщо за змістом, за спадковим об'ємом, спадщиною, яка зазначена в обох заповітах, вони ідентичні. Якщо, наприклад, у першому заповіті охоплено 10 об'єктів, а в останньому заповіті тільки зазначено зміна порядку спадкування або зазначено іншу особу тільки до 5 об'єктів, тоді останній заповіт буде діяти тільки відносно останніх 5 об'єктів, а відносно інших уже буде діяти попередній заповіт. Тобто буде мати 2 заповіти, які будуть діяти одночасно, але відносно різних об'єктів. Також треба пам'ятати, що в заповіті зазвичай люди зазначають загальною фразою, що заповідають все своє майно, яке їм належить і буде належати конкретній особі. Але є також можливість зазначити конкретні об'єкти за конкретною особою закріпити. В таких випадках треба пам'ятати, що необхідно правильно вказати відповідний об'єкт і правильно вказати, для кого залишається відповідний об'єкт. Якщо після складання заповіту земельна ділянка, до прикладу, буде зменшена або збільшена в обсязі, тоді це треба також буде потім врегулювати дане питання, оскільки на момент заповіту існував один об'єкт нерухомого майна, який згодом був трансформований.
Також заповідач має право зазначити в заповіті, у нас дуже широке коло можливостей особи, яка складає заповіту, наприклад, зазначити випадки, якщо особа, яку вона вказала, що прийме спадщину, з якихось причин не виявила бажання прийняти спадщину. Тоді особа має вказати, що все майно залишається одній особі, разом з цим, якщо вона відмовляється від спадщини, автоматично переходить іншій особі. Тобто особа має право скласти відповідний алгоритм дій щодо його майна. Також особа має право зобов'язати осіб, які приймають спадщину, вчинити певні дії для того, щоб вони набули право власності на дане майно, наприклад, проживати в певній місцевості або вчинити певні дії. Також особа має право конкретно заборонити на конкретній особі прийняти спадщину, що всі мають право прийняти моє майно, крім конкретної зазначеної особи. В такому випадку особа позбавляється прав на спадщину в будь-якому випадку. Тобто у нас є дуже велика можливість, що зазначення даного майна, в тому числі, для прикладу, проживання осіб у майні особи. Тобто є випадки, коли особа і хоче залишити своє майно конкретній особі, але разом з цим у тієї особи залишились певні родичі, яких би вона хотіла, щоб залишили проживати в певній квартирі або будинку. Це також можна зазначити у заповіті, вказавши, що майно переходить після смерті у спадок певні конкретні особи, разом з цим особи, які там проживають, мають право проживати там до кінця своєї життя. Розкажіть, будь ласка, от чоловік та дружина, якщо вони в цивільному шлюбі знаходилися, як розділяється спадщина, наприклад, між кимось із них одному? Якщо чоловік і дружина перебула тільки в фактичних шлюбних відносинах, однак в відповідних державних установах не зареєстрували відповідний шлюб, тоді дана особа переходить у четвертої категорії. Тобто вона повинна прочекати перші три черги спадкування. Якщо ніхто не виявить бажання, тоді вона буде мати право на таке спадкування, якщо вони проживали більше 5 років разом. Але треба пам'ятати також про обов'язкову частку. Це частка для малолітніх та повнолітніх осіб, та повнолітніх непрацездатних осіб, непрацездатної вдова дівця, які мають право, незалежно від змісту, наприклад, заповіту особи, на обов'язкову частку. Тобто половину тієї частини, яку вони спадкували, якби відбувався процес спадкування за законом. Для прикладу, якщо чоловік і дружина, у них наявна дитина неповнолітня або малолітня. А якщо чоловік залишив заповіт і все своє майно заповідає дружині, тоді дитина має право на половину тієї частини, яку він спадкував за законом, тобто половину. Тобто дружина і дитина спадкували за законом по одній другій, але дитина має право на половину цієї половини, тобто 1/4. Даною нормою законодавство хотів захистити тих родичів, близьких осіб, які з тих чи інших міркувань особою були залишені без прав у заповіті. Такі дії осіб мотивуються дуже різними мотивами, але законодавець все ж таки вирішив надати їм певний соціальний захист. Дана частина, тобто одна друга, може бути у судовому порядку зменшена, якщо особи доведуть, що відносини між ними були поганими, або є істотні обставини, які треба врахувати, і відповідно частина може бути зменшена, але не зведена повністю до нуля. Тобто певна частина і так і залишиться, але в судом уже буде встановлена, яка ця частина. І наостанок, якщо можна, розкажіть трохи, от у людей, які виникають проблеми найчастіше при оформленні спадщини, коли вони звертаються до юристів, чи не можуть щось поділити, оформити, прийняти і так далі. От які найтиповіші такі є запитання до юристів? В першу чергу найтиповіше є щодо строків. То, що я вже і на початку говорив, що особи дуже часто пропускають ці 6 місяців. Всі все знають про 6 місяців, тільки кожна людина по-своєму трактує. Хтось каже, треба 6 місяців нічого не робити, можна прийти з заявою тільки після 6 місяців. Все так, тільки навпаки. Треба приходити із заявою до нотаріусу в межах 6 місяців. Також є проблематичною, що дійсно, якщо відсутній заповіт, починає спір між чергами спадкування, що хтось претендує з другої черги на майно, при тому, що є живі особи з першої черги. І враховуючи норми законодавства щодо можливості усунення осіб, наприклад, особа, яка за законом повинна була доглядати з особою, цього не здійснювала, і особи намагаються це доказати, що особа з першої черги не доглядала, і тоді має право перейти до другої черги. Але це все має бути доказано у судовому порядку. Також є випадки, коли особи виникає спір щодо поділу майна, прав та обов'язків, оскільки є особи, які все ж таки наполягають на тому, що вони готові прийняти тільки нерухомі об'єкти, а борги за кредитами вони відмовляються платити, то вже нехай інші родичі приймають. Такі випадки також бувають у нас. Також, коли є складні процеси, наприклад, коли декілька родичів з декількох черг, оскільки, наприклад, особа з певної черги може відмовитись на користь інших осіб. І тоді виникають питання, і наявні також особи з обов'язковою часткою, там можуть виникати питання щодо об'єму спадщини, хто скільки, в якій частині має спадкувати.
Також складні є моменти, коли багато родичів, багато частин, і, наприклад, один або два нерухомого майна, один житловий будинок, його треба поділити там на трьох родичів по різним частинам. Дві других, одна друга, або там на декілька складових частин. І це на практиці, хоч і документально його можна легко поділити, але потім вже виникає питання щодо реалізації цього права. Ну, в основному такі у нас питання бувають. Так, дійсно, суперечливо насправді питання. Дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Я нашим глядачам нагадаю, у гостях нашої програми був Шандор Попович, адвокат, і говорили ми сьогодні про спадщину. Нашу розмову шукайте в соціальних мережах та на нашому сайті. До зустрічі на цьому ж телеканалі. Бувайте!